Таврійські новини розпочинають свою роботу. Вітаю всіх, хто приєднався до нас о цій годині. Херсонців запросили написати правовий диктант. Всеукраїнська акція стартує 25 квітня у всіх областях України. Як вона відбуватиметься та яка її мета, з'ясовувала Наталія Тимофєєва. Перевірити рівень своєї правової обізнаності може будь-який херсонець. Писатимуть диктант у Херсонському державному університеті. Зареєструватися можна онлайн. Цього року акція вперше проводиться Міністерством юстиції. Мета цього диктанту є долучити людей, щоб вони, як мінімум, зрозуміли для себе, які ж права вони все ж розуміють, що з ними робити, а які права вони навіть свої не знають. Залучити як можна більше людей до того, щоб вони покращували свої знання в сфері права. Ви хочете перевірити свій рівень своїх правових знань. А чи знаю я права, що закріплені в Конституції? А чи знаю я право, як оформити субсидію? А чи знаю я, що є субсидія взагалі? Так? Як її оформити, де її подати? А чим займається орган місцевого самоврядування і за що він відповідає? Чи знаєте ви, чи не знаєте? Ось такі питання будуть поставлені в правовому диктанті. Ганна Шпак, студентка юридичного вишу, вже зареєструвалася для участі у правовому диктанті. Що я вже знаю, чого треба ще навчитися? Дуже цікавий соціальний проєкт, і я думаю, для всіх українців це дуже буде цікаво перевірити свій рівень знань, і всі будуть знати, що треба їм вивчити, що мають знати, чого їм не вистачає по життю. Працівники головного управління юстиції у Херсонській області вже інформують городян про заплановану акцію. Інформаційні буклети роздають на вулицях міста. Наталія Тимофєєва, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія». В операційній відділенні нейрохірургії Херсонської обласної клінічної лікарні встановили сучасний операційний стіл. Окрім того, потужний мікроскоп із відеокамерою дозволяє спостерігати за процесом операції інтернам та іншим лікарям. Це багатофункціональний стіл. Тобто він дозволяє, во-первых, уложити пацієнта в совершенно различних положеннях. В нейрохірургії, поскольку нервная система у человека есть практически во всех участках организма, и доступы нужно нам делать и на руки, и на ноги, и на позвоночник, и на голову, то есть есть масса положений и масса, скажем так, нюансов по укладке пациента. Этот стол позволяет сделать любые варианты этой укладки. В нем есть специальные фиксаторы для головы, специальные фиксаторы там, для конечностей. Это позволяет существенно увеличить качество операции у пациента, потому что даже во время операции можно очень легко поменять положение, если, допустим, его нужно наклонить, его нужно немного повернуть и так далее. Все это делается практически легким движением руки. Більше інформації дивіться у наступних випусках новин. Із 24 по 26 квітня у Херсоні, окрім мікрорайону Корабел, пройде щорічна планова дезінфекція водопровідних мереж. Із 23.30 – 24 квітня до 12 години 26 квітня вода у водопровідних мережах буде відсутня або подаватиметься з високим вмістом реагенту, тому городянам варто запастись питною водою. А у нас поки що все. Таврійські новини слідкують за подіями в регіоні, а ви продовжуйте свій ранок разом з моїми колегами.